За даними Міністерства охорони здоров'я, цього тижня рівень захворюваності на ковід став падати. Проте кількість померлих так і залишається високою. В день жертвами коронавірусу стають в Харківській області 40 та більше людей. Часто причиною смерті стає той факт, що хворі пізно звертаються за лікарською допомогою. Але навіть при наявності кваліфікованої допомоги люди не в змозі оплатити дороговартісне лікування, яке може коливатися від 20 до 200 тисяч гривень. Медична допомога пацієнтів з COVID-19 та з підозру на нього у стаціонарі, включно з ліками, є безоплатною. Якщо ж пацієнти вимагають гроші чи просять оплатити ліки, які входять у затверджений МОЗ протокол лікування, це неправомірно. Така інформація міститься на офіційному сайті Національної служби здоров'я України. Проте реальність зовсім інша. Ви, напевно, не знаєте жодної людини, яка б вилікувалася від коронавірусу, не витративши власні кошти. Іноді в лікарнях немає навіть елементарного одноразового шприця. Олена кожного дня на лікування матері витрачає шалені кошти. Ну, а ліки приходилось покупати. Найдорожче – це ремдесивір. Його невозможно приобрести в аптеках. Тобто приходилось як-то через дистриб'юторів все доставати. Він найдорожчий оказався. 25 тисяч. 6 флаконів. От назначили, приходилось капати його. За словами головного лікаря Харківської обласної інфекційної лікарні Павла Нартова, для пацієнтів з тяжким перебігом захворювання необхідні дороговартісні ліки, які або не передбачені протоколом, або закуповуються лікарнею в обмеженій кількості, бо надані державою та обласним бюджетом фінанси йдуть також на закупівлю кисню, заробітну платню та ковідні надбавки персоналу. Серед таких той самий ремдесивір, внесений до протоколу лікування ковіду. Препарат відсутній у лікарні, а придбати його за ринковою вартістю багато хто з харків'ян просто не в змозі. До нашого лікувального заводу там надійшло більше, ніж на 60 хворих. Це не на 60, навіть менше на 60 хворих. Цей препарат ми його використали одразу. Зараз його немає? Зараз вже немає. Ну, але вже є заявки, до нас ще надійде більше 3 тисяч флаконів. Тобто ми також зможемо на Харківський регіон. Отже, навіть коли Харківщина отримає дороговартісні ліки, то їх вистачить лише на 500 хворих. Обласна влада при цьому запевняє, що проблем із ліками в опорних медзакладах немає. В Богодухівській лікарні, як і в інших медичних закладах, що приймають ковідних хворих, є проблеми з наявністю ліків. Ситуація виходить з-під контролю, бо люди намагаються отримати допомогу на всіх рівнях. Скажіть, будь ласка, як пенсіонер з пенсією у 2000 гривень має змогу одужати, якщо тиждень лікування в лікарні коштує приблизно 20 тисяч гривень? У мене є звернення як до депутата, яким чином ми вибудовуємо відносини, взаємовідносини з цього приводу. Ми звертаємося до Національної служби здоров'я України, будемо звертатися до районної лікарні з приводу роз'яснення цього питання і надання можливості відшкодувати кошти хворим або іншим способом допомогти людям. Національна служба здоров'я на одного пацієнта виділяє від 20 до 45 тисяч гривень в залежності від тяжкості перебігу захворювання. У цей тариф включено препарати, які необхідні для лікування. Тож чому українці витрачають тисячі на те, що нібито має надаватися безоплатно? На сайті Національної служби здоров'я України повідомляється, що до безоплатного пакету послуг з лікування пацієнтів з COVID-19 у медзакладах включено тестування, лабораторні та інструментальне дослідження, меддопомога відповідно до глазових стандартів, киснева підтримка, інтенсивна терапія та підключення до ШВЛ або ЕКМО за необхідністю, медикаментозна терапія та знеболювання за потреби, консультація лікарів і інших спеціальностей. На фінансування цього держави було вже виділено 15 мільярдів гривень. ПЛР-тести та КТ мають бути безкоштовними, але через значні черги люди часто витрачаються на це самостійно. За тестування у приватній лабораторії можна сплатити від 700 до 2,5 тисяч гривень. КТ у середньому 1000 гривень. Також КТ – це не та процедура, яку людина має призначати собі самостійно. Її призначає лише лікар. У Зої в лікарні обидва батьки. Жінка каже, щось дають безкоштовно, але основні ліки приходиться купувати.
їм давали якісь списки, якісь по мірі можливості, скажімо так. Я так розумію, що не всі ліки є і не всі можуть дати безкоштовно із тих, що потрібно. Буває, вони нам дають безкоштовно, буває, на наступний день ми їх вже купуємо. Я не знаю, яка система. Дорогий противірусний препарат, нам його порекомендували, ми його купили. Ну, як людям, в принципі, я не знаю, як вони в кредити чи не в кредити це все беруть. Один день в лікарні коштує пацієнту від 2 до 2,5 тисяч гривень. І це лише медикаментозного забезпечення. Якщо людина потрапляє в реанімацію, тобто випадок важкий, сума збільшується до 6 тисяч гривень на день. Проте в НСЗУ говорять, кожен випадок індивідуальний. Оплачуємо суму по договорам згідно там кількості команд і навантаженості на команди. І цих коштів повинно вистачити і на забезпечення ліків, і на зарплатню, зарплатню тих робітників, які задіяні в ковідному пакеті, і на ліки. Гроші дійсно виділяються на ліки, проте найчастіше основна проблема саме з важкими хворими. І їм потрібні дорогі ліки, які не входять у протокол або входять, але їх обмаль. Є ускладнення, викликані супутніми патологіями, і лікування цих ускладнень вже лягає на плечі родини. Проте люди, які перехворіли коронавірусом легше та лікувалися вдома, теж розповідають про значні витрати. Варто відкладати на лікування від 10 до 20 тисяч гривень для кожного члена родини. Це у випадку, якщо у вас нескладний випадок і ви залишаєтеся вдома.